Швеція передасть Україні 51 БМП, САУ «Арчер» і протитанкову зброю. Про це заявив прем'єр-міністр Ульф Крістенсон під час спільного брифінгу з президентом України Володимиром Зеленським. Це перша поїздка Крістенсона в Україну на посаді прем'єра. Також під час переговорів президент України подякував прем'єру за те, що лише останнім часом Україна отримала близько мільярда доларів оборонної допомоги від Швеції. Крім того, політики обговорили підготовку до переговорів щодо членства України в Європейському Союзі. Спільно зі шведським головуванням ми маємо забезпечити все необхідне для початку переговорів щодо членства України в Європейському Союзі. Вже в цьому році ми цього дуже хочемо, і жодної перешкоди цьому немає і не буде. Я вдячний Швеції за лідерство і за усвідомлення, що справжня європейська міцність – це міцність разом з Україною. Я впевнений, цього року ми можемо зробити такі важливі для нас, для всіх, для Євросоюзу, історичні кроки на цьому європейському шляху. У районі Криміної та Білогорівки на Луганщині спостерігається загострення. Окупаційні війська ведуть атаки хвилями за підтримки авіації. Про це повідомляє очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. Водночас він спростував інформацію про те, що нібито загарбники вже вийшли на адмінкордони Луганської області. Інформація, яку розповсюджують росіяни, не відповідає дійсності. Українські захисники тримають оборону. У повітряному просторі Києва виявили 6 ворожих цілей. За інформацією КМВА, попередньо це були повітряні кулі. Вони могли нести на собі кутові відбивачі та розвідувальне обладнання. По усім повітряним цілям працювали засоби ППО. Більшість зондів збили. Ймовірно, кулі запустили, аби виявити та виснажити системи протиповітряної оборони, розповіли у КМВА. Попередньо одна людина загинула та ще 12 постраждали внаслідок обстрілу Покровська на Донеччині. Окупанти поцілили в житловий сектор міста із РСЗВ «Смерч». Щонайменше двоє людей перебувають під завалами. На місці події триває пошуково-рятувальна операція. Внаслідок обстрілу зруйнована покрівля та квартира на 5-му поверсі 1-го та 2-го під'їздів багатоквартирного житлового будинку. У місті розгорнули оперативний штаб допомоги постраждалим. Зараз на місці події працюють розрахунки Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України. На місці також присутня військова адміністрація, керівництво поліції. Зараз парамедики Національної поліції обходять всі квартири разом з ДСНС і перевіряють, хто є постраждалим, надаємо допомогу людям, медичну допомогу, психологічну допомогу. Одна людина дістала поранення. Її стан важкий. Загарбники обстріляли лікарню у Береславі на Херсонщині, повідомили ОВА. Ворожі снаряди влучили у котельню, яка обігріває медзаклад. Єврокомісія офіційно представила 10-й пакет санкцій проти Росії. Як повідомила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, у санкційний список увійдуть 7 іранських організацій, які, за даними Брюсселя, підтримують вторгнення Росії в Україну. Єврокомісія також пропонує заборону на експорт на суму понад 11 мільярдів євро, щоб позбавити російську економіку критичних технологій і промислових товарів. Фон дер Ляєн також зазначила, що ЄС і надалі обмежуватиме експорт товарів подвійного призначення та передових технологій. До того ж, ЄС пропонує внести путінських пропагандистів до санкційного списку на рівні з політичними і військовими керівниками Росії. Йдеться про понад 100 нових імен у списку. Країни НАТО збільшують виробництво боєприпасів. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Зокрема, країни розширять виготовлення 155-міліметрових снарядів. Це дозволить НАТО продовжувати надавати підтримку Україні, сказав Столтенберг. Зараз в Україні йде жорстока війна на виснаження. А війна на виснаження – це війна логістики, додав він.
Нібито порушення Конституції та підрив існуючого правопорядку. Уряд Швейцарії відмовився від конфіскації російських активів. Там пояснили, що вилучення приватних активів законного походження без компенсації є неприпустимим за швейцарським законодавством. Це також суперечить федеральній Конституції та чинному правопорядку і порушує міжнародні зобов'язання Швейцарії. Водночас Швейцарія продовжить розглядати можливість конфіскації валютних резервів Центрального банку Росії та інших державних активів. Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що залишиться на посаді після корупційного скандалу у міністерстві за рішенням президента Володимира Зеленського. Про це повідомляє The Guardian. Нагадаю, що у міністерстві анонсували кадрові зміни. Зокрема, Резніков клопотав про призначення на посаду першого заступника міністра Олександра Павлюка. Заступником з питань цифрового розвитку пропонував зробити волонтера Віталія Дайнегу, а на посаду заступника з питань євроінтеграції призначити експосла Андрія Шевченка. Кабмін затвердив Павлюка першим заступником міністра оборони, а також звільнив Івана Руснака та Олега Гайдука. Українська розвідка співпрацює з людьми, які дуже близькі до Путіна. Про це сказав представник ГУР МОУ Андрій Черняк в інтерв'ю грецькому виданню. За його словами, Україна знайшла механізми співпраці навіть з особами, які є дуже близькими до кремлівського диктатора. Ці люди, поза всякими підозрами, вони відомі як прихильники Великої Росії, каже Черняк. Крім того, в оточенні Путіна є доволі багато людей, які не підтримують поточну політику РФ щодо України. Зокрема, повномасштабну війну. Цитую, усі вони роблять це заради власної вигоди. Хтось, щоб врятувати своє життя, хтось тому, що втрачає гроші, пояснив Черняк. Представник ГУР вважає, що наразі ці люди не готові до будь-яких переворотів у Росії. Але щойно Путін втратить владу, вони його знищать. МЗС України звинуватило Кремль у спробах зірвати зернову угоду. Про це йдеться у заяві відомства. Там зазначають, що російські інспектори у Стамбулі систематично і навмисно гальмують процес перевірки суден, що призводить до суттєвих затримок у поставках. Деструктивна політика Росії призвела до системного зниження вантажообігу в рамках Чорноморської зернової ініціативи. Лише за останні 3 місяці світ недоотримав 10 мільйонів тонн українського продовольства. І ця негативна тенденція набирає обертів, зазначають в МЗС. Наразі у протоці Босфор утворилася черга з понад 140 суден. Більшість із них там стоять понад місяць. Тим часом росіяни, гальмуючи роботу українських портів, продовжують безперешкодно користуватися своїми чорноморськими портами та збільшувати об'єми перевезень. Їхні кораблі жодних інспекцій не проходять. Злочини армії РФ у Снігурівці в Миколаївській області знайшли тіла 27 людей, убитих під час окупації. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної прокуратури. Тіла загиблих мають ознаки насильницької смерті, кульові поранення, травми від вибухів, боєприпасів тощо. На відміну від Бучі, у Снігурівці не знайшли місць масового поховання людей, зазначили у прокуратурі. За виявленими фактами розпочали кримінальні провадження, в рамках яких призначили судово-медичні експертизи. Наразі встановлюється повне коло причетних до злочинів. Катували та знущалися над дітьми. У Києві правоохоронці викрили 4 працівників корекційного дитсадка, які застосовували до неповнолітніх фізичне та психологічне насильство. Зокрема, так звані вихователі закривали дітей у шафі, висміювали та ображали дитину в присутності інших, застосовували больові прийоми та здійснювали інші незаконні дії. Зловмисникам загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Один раз були синяки. Синячок на лиці, зразу мені дали пояснення, що дитинка вдарилась іграшкою, але вдома дитина в мене ніколи так іграшками не билася. Персонал установи систематично вчиняв щодо дітей насильницькі дії та катування. Після того, як батьки відводили діток з порушенням фізичного розвитку до закладу, вартість перебування у якому становила від 8 до 15 тисяч гривень, за дверима розпочиналися тортури та знущання. Саме такими методами працівниці садочку навчали малолітніх. Через особливості фізичного розвитку вихованці не могли розповісти про катування батькам.